новинами з України. Новини на відкритому у студії. З вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні 119-й день війни. І сьогодні Україна згадує трагічну дату – 22 червня 1941 року. Це день скорботи і пам'яті жертв німецько-радянської війни, яка забрала життя кожного п'ятого українця. Зараз на собі Україна відчуває жахи іншого режиму – путінського. Але історія доводить – будь-який режим не встоїть перед героїчним прагненням до свободи. Про головні події на цю годину дивіться далі у випуску. У Новомосковську попрощалися з рятувальником Ярославом Мірошником. Він загинув, ліквідуючи пожежу на нафтобазі після ворожого ракетного удару. На його рахунку 300 врятованих життів. Роман Жиленков скримінує, що на Луганщині з початку війни вивозить людей з гарячих точок. «Серцем вдома». Відкритий продовжує цикл сюжетів про дніпрян, які вимушено виїхали за кордон, але мріють якнайшвидше повернутися додому. Сьогодні розповідь про наших у Чехії. І про це та інше більш детально. Центральна частина села Велика Костромка Зеленодольської громади через нічний ворожий обстріл зруйнована. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Сільська інфраструктура розбита рашистськими снарядами. Агресор цілив просто по центру населеного пункту. Знищені 4 продуктові та побутові магазини, будівля старостату, клуб, господарчі споруди та гаражі. У місцевому ліцеї вибиті 60 вікон. Село без світла та газу. Там і досі працюють фахівці. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Але обстеження території села ще триває. Загалом на Дніпропетровщині через російську агресію зараз зафіксували руйнування в більш ніж 90 населених пунктах. Найбільше постраждали Синельниківський та Криворізький райони. Орки б'ють по цивільних об'єктах – під ударами, житло, навчальні та медичні заклади, промислові підприємства. Крім того, ворожі атаки забрали життя 21 людини. У нашій області окупанти вчинили 206 воєнних злочинів. Стільки ж кримінальних проваджень відкрили правоохоронці. Слідство по кожному злочину триває, усі кримінальні справи передадуть до міжнародних судів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Через одну з ракетних атак по Дніпропетровщині загинув і співробітник служби порятунку. У Новомосковську попрощалися із рятувальником Ярославом Мірошником. 29-річний ДСНСник загинув, коли боровся з пожежею на нафтобазі в Новомосковському районі, куди окупаційні війська поцілили кількома ракетами. Провести в останню путь Ярослава зібралась уся пожежно-рятувальна родина, близькі та друзі. 18 червня надвечір одразу 3 ракетні удари наніс агресор по Новомосковському району. Влучив у нафтобазу. Вогнеборці моментально виїхали на ліквідацію пожежі. Вогонь не втихомирювався. Наступного ранку вибухнув резервуар з паливом. Вогонь забрав одного з рятувальників, які приборкували полум'я. То був Ярослав Мірошник. Всім допомагав. Така золота людина, золота дитина була. Такий хлопчик був. А останній день? Він у мене був, як наче спеціально. Бабушку обнімав, обнімав. Ну, і це. Ну, все, каже, я вам подзвонив. Я то як пішов, я це вже 3 дні ждем, ждем, і так і не появився. У ДСНС 29-річний Ярослав пропрацював лише рік. Він змалечку хотів бути рятувальником і свою мрію встиг втілити. Ярослав був водієм 31-ї пожежно-рятувальної частини Новомосковська. Того фатального дня теж керував пожежним автомобілем та слідкував за насосом, що подавав воду. Він мріяв стати офіцером, мріяв продовжувати свою службу, йому дуже подобалось. Він цим, як кажуть, хворів. От він мріяв про те, як він буде далі служити українському народу і спасати, рятувати людей. А ще Ярослав мріяв про мир. Навіть голуб'ятню завів на дідусевій хаті. Тримав одну породу голубів, які високо літають. Із загиблим вогнеборцем попрощалися вдома і на роботі та провели панихиду у церкві. Провести в останню путь Ярослава Мірошника зібрались сотні людей. Він дуже гарна людина, завжди усміхненим був. Нічого про нього, ні поганого не можна взагалі спам'ятати. Тільки казав хороше, завжди усміхнений, привітливий, відкритий, щирий. Добрішого у нього не було. У хлопця залишилися батьки та дідусь з бабусею. Щоб вшанувати і Ярослава, одну з вулиць Новомосковська планують назвати на честь героїв-рятувальників. Яна Стриж, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».
На його рахунку 300 врятованих життів. Роман Жиленков скримінує, що на Луганщині з початку Великої війни став рятівником для багатьох українців. Зі Слов'янська, Краматорська, Бахмута чоловік на своєму мікроавтобусі вивозить із гарячих точок дітей, жінок, пенсіонерів, людей з інвалідністю та навіть чотирилапих. Про героя нашого часу – наступний сюжет. Кримінальна, к сожалению, закрита. Тому лиман Донецька область. Кожен евакуаційний рейс Роман починає ось з таких коротеньких відеозвітів. Їздити на порятунок до людей у гарячі точки чоловік почав ще у перші дні Великої війни. Автобус Романа, що на 8 пасажирів, нерідко возить і 10-х, і навіть більше. Сьогодні у нас дуже хороший день. Цілих 5 діток. Це в останнє час велика рідкість. Вже всі виїхали. Сам чоловік з Кремінної. Передусім почав вивозити своїх односельчан з-під обстрілів, а потім взявся рятувати людей із сусідніх населених пунктів. Кожна евакуація, каже чоловік, як гра в рулетку. Ніколи не знаєш, коли ворог почне стріляти. Зелений гай, по-моєму. Там от, я останавливався кілька разів в частному секторі, очищав дорогу від таких штук. Тому що якщо прокалуєш одне колесо, то у тебе є запаска. А если прокалываешь два, то уже можно не вернуться оттуда. Поэтому в идеале 2-3 колеса с собой. У гарячі точки Роман їде ледь не наосліп, адже там не тільки підступні ворожі обстріли, а й часто відсутні зв'язку. Завжди перед виїздом чоловік вивчає місцевість, щоб, якщо пропаде інтернет, хоч трохи орієнтуватись. У поміч паперові карти та місцеві, а ще при собі в Романа завжди кілька аптечок. За цей час він встиг опанувати чимало навичок, які згодяться на війні. Я дуже багато нового для себе узнав, як оказувати першу допомогу в різних випадках. Не в случаях царапины, а в случае, допустим, оторванных конечностей. Своїм рятівником Романа називає Алла Іллівна, жінка з-під Слов'янська. Вона ледь не померла від голоду, не їла кілька днів, але все ж дочекалася свого, як каже сама, спасителя. Я розплакалася, щоб побачила тебе, спасителя. Він швидко, не говорю, воду бери, він упаковку води схватив, сумку схватив, я на себе надела. І опустили його, опустили, їхали ми вздохом, думаю, Господи, дай ангел-хранитель, щоб нас пронес, щоб не було цих взривів, щоб не було цих ракет. Коли мені, ребята, молодці, Рома уговорював, що все буде добре. Пані Аллу разом з іншими врятованими Роман привіз до тимчасового прихистку у Дніпрі, а пані Ему вдалося забрати зі Слов'янська прямо в день її народження. Ще твої подарки залишилися. А що я вам дарю? О, це ви іменинниця були, так? Ну, звісно. О, це жінка в день евакуації з мужем ви були, так? Ні, то син. Інваліда колярський. А, то син. То син. О, бачите, ну ви виглядите краще, ніж син. День рождения був, день евакуації Еми Михайловни. Вот. І ми з колегами там, ну, немножко сладості накидали. Я зібралася, я до сих пор вспоминаю Рому. Пощастило з рятівником і Валентині та Галині з Краматорська. Жінки до евакуації прожили місяць у підвалі. А 29 апреля не було свята, і тому во всьому місті. І тому я вирішила евакуюватися. Більше терпіти підвалу я не хотіла. Поталанило й ось цьому лабрадору. Чотирилапому пощастило, він вижив після ворожого обстрілу. Однак собачий ніс осколок все-таки зачепив. Ти мій Халюсі, давай, ти мій зайчик, давай. До Великої війни Роман мав укремінний бізнес, а останні 3 роки паралельно був тренером з боксу. Перші лютневі ракети чоловіка разом із його вихованцем застали в потязі. Вони якраз їхали зі змагань. Однак уже тоді у дорозі визначилася місія Романа в цій війні – рятувати мирних українців. Спасенне життя, благодарність людей. Благодарність, я маю в виду, не матеріальна. Благодарность человеческая. Эти бабушки, которые плачут. Днями Роман вирушає в черговий евакуаційний рейс. Навіть попри небезпеку, він вивозить і вивозитиме людей із пекла. І так до перемоги. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Спогади, сповіді та історії – усе це мовою мистецтва. У Нідерландах у місті Утрехт відбулася вистава «Україна. Документи епохи». Вона присвячена трагедіям, пережитим українками на окупованих територіях. Головну та єдину роль у цій моновиставі виконала актриса Дніпровського молодіжного театру «Віримо» Марія Пашкурова-Петренко. Постанова – це сповіді та спогади жінок з Маріуполя, Херсона, Бучі. Їхні історії зібрали на теренах Фейсбуку. Акторка зіграла та прожила жахіття англійською мовою, а глядач почув, зрозумів та розділив біль. Про це сказали заплакані очі людей. Відтак, дніпровська акторка змогла зробити для них Україну на кілька кроків ближчою. Нідерланди, так як і велика частина Західної Європи, так, це благополучна країна, яка насправді щось знає, але їх уявлення про Україну, про те, що тут відбувається, ну, таке дуже, дуже загальне. І тому оці конкретні розповіді з конкретними вчинками, з конкретними діями, з конкретним місцем, ми намагалися, ну, зачепити глядача. Пам'ятаємо все. Департамент комунікації МВС започаткував масштабний проєкт з назвою «100 днів війни». Там хронологія подій кожного дня протистояння ворогові. Все очима комунікаційників Міністерства внутрішніх справ. Інформацію, фото та відео надавали ЗМІ, а також небайдужі громадяни, які розповідали свої історії та історії рідних міст, кажуть у відомстві. Співробітники зібрали та опрацювали велику кількість матеріалів, бо 100 днів війни – то безліч людських трагедій, страшних руйнувань і водночас багато історій про незламність, силу духу та героїзм українців. Жахливі і життєстверджуючі оповідки на офіційному сайті МВС України. Пиріжки з картоплею, капустою, солодка випічка з черешнею та вишнею – все це готують у Дніпрі жителі міського соціального гуртожитку. Діти-сироти та дніпровські гості старанно ліплять та смажать пиріжечки, а потім передають їх військовим. Як готуються смаколики для ЗСУ – дивіться далі. Ось така дружня компанія два рази на тиждень збирається в міському соціальному гуртожитку Дніпра. Тут готують смаколики військовим. І давні мешканці, восьмеро юнаків та дівчат, і нові – переселенці. Пані Олександра приїхала до нас зі Слов'янська і радо долучається до приготування, щоб потішити захисників смачненьким. Вони заказують, нам сьогодні сладенького хочеться, от, пожалуйста, сладкі пироги. Нам сьогодні пирога хочеться там з капустою, з картошкою. Все це у нас, як говориться. Ми раді, коли раді наші бойці. Долучається до доброї справи постійна мешканка соціального гуртожитку Ліза Білоусова. Найбільше їй подобається смажити пиріжечки. Раді, що захисники будуть ситими. Вони доволі нашими випічками, просять, звісно, і що, щоб ми приготували. Звісно, нас це радує, як-то надихає, як то кажуть. І ми робимо ще, творимо чудеса. Ми допомагаємо начинку робити, ми заготовляємо, чистимо картошку, капусту режемо, шаткуємо, чистимо цибулю. Готують смаколики і соціальні педагоги. Сьогодні головна на кухні, бо відповідає за тісто, пані Ольга. Жінка ділиться, те, що поряд багато господинь, нікого не пантеличить, адже все роблять гуртом. Робимо це все совместно. Вот кто-то делает с вечера, больше отвечает за там утреннюю организацию, а вот все приходим, так творчески подходим, решаем до этого, что мы будем делать или что мы не будем делать. Ну, как правило, заказы у нас и нравятся и пирожки, и что-то сладкое. Зараз виходить десь сотня пиріжечків, і скоро, кажуть жартома, пектимуть і на продаж. Однак традицію тішити воїнів смачною домашньою випічкою обов'язково продовжуватимуть. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Почала життя в новій країні, однак щоденно мріє про повернення на батьківщину. «Відкритий» продовжує цикл сюжетів до Дня біженців «Серцем вдома». Сьогодні ми розкажемо про дніпрянку, яка вже 3 місяці в Чехії. Там змогла не тільки адаптуватися, але й продовжила займатися улюбленою справою – хореографією. Як Анна Міщенко підкорює танцпол та серця європейців, наша Дар'я Пшенична далі. Чехія, Прага. Це мальовниче європейське містечко вже 3 місяці – новий дім дніпрянки Анни. Вона евакуювалася сюди в березні, однак надовго залишатися не планувала. Ми тікали від війни,
І не можу сказати, що ми не дивилися, куди ми тікали. Чехія та Прага надає мені відчуття безпеки, надає мені відчуття, що я не сама. Тут дуже підтримують люди та дуже багато українців, що не може мене не радувати. Однак план перечекати та повернутися вже за місяць змінився. Сидіти, склавши руки, дніпрянка Анна не звикла, тому вирішила поєднати приємне з корисним. Я вчителька танців, тож наразі викладаю тут, веду тренування. Також кожної суботи проводжу тренування зі стретчингу для українців безкоштовно. Ми збираємося, трішечки хейтимо москалів, трішечки розтягуємося. Я відкривала цю групу для того, щоб люди, які наразі приїхали в Прагу, розуміли, що вони тут не самі, що ми тут разом будемо підтримувати один одного до перемоги. Крім цього, Анна проводить благодійні танцювальні заняття, а усі зібрані кошти перераховує на допомогу Україні. Дівчина каже, адаптуватися у новій країні було нескладно. Сприяли людяність чехів та віра у перемогу України. У Празі я відчуваю дуже велику підтримку з боку місцевих до українців. Наразі дуже багато центрів допомоги, дуже багато льготів для українців, дуже багато пунктів, де роздають їжу, де роздають речі, роздають побутові прилади, які можуть знадобитися в хазяйстві. Дуже багато підтримки, дуже багато чехів надає безкоштовно. А ще, зізнається дівчина, саме нова країна по-справжньому пробудила всередині неї патріотичний дух. Я в перший раз у житті саме тут приготувала борщ. І саме в Празі я відчуваю, що мені потрібно бути трішки більшою українкою, ніж я була до цього. Тому що тут живе дуже багато українців, дуже багато ходить в вишиванках, дуже багато ходить з українськими прикрасами. Однак без сліз Україну не згадати, каже Анна. Як би добре не було у гостях, та додому хочеться. Я дуже сумую за Україну. Я дуже сумую за своїми батьками. Я дуже сумую за нашими дітьми. Я дуже сумую навіть за нашою землею. Я приїду, буду цілувати все, кожен куточок, кожен асфальтик у своєму рідному місті. Поки що Анна ще в Чехії, однак думками вже давно на батьківщині. У планах безліч справ, однак найголовніше – відсвяткувати перемогу. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».Є ідеї, є робота. Усі українці, які хочуть запустити новий бізнес, зможуть отримати безповоротні гранти до 250 тисяч гривень за новою урядовою програмою «Є робота». Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Учасником програми може стати будь-який українець, який не працює на інших підприємствах та не веде бізнес. Для отримання коштів треба подати заявку через портал «Дія» або відділення Ощадбанку, додавши до заявки свій бізнес-план. Протягом 10 робочих днів експерти банку та державного Центру зайнятості проведуть оцінку проєкту, і якщо він відповідає критеріям програми, гроші переведуть на рахунок заявника. На грант можна буде придбати обладнання, сировину, матеріали, інструменти та частково сплатити оренду. Уряд планує видати 20 тисяч грантів на рік на запуск будь-якого мікробізнесу. Пошив одягу і взуття, хімчистка, сервісний чи ремонтний центр, СТО, монтажні роботи тощо. Частина проєкту «Є робота» і безповоротні гранти для аграріїв на створення садів і теплиць. За програмою часткової компенсації вартості створення теплиць, розмір гранту від 5 до 7 мільйонів гривень. Учасниками програми можуть стати приватні підприємці, аграрні компанії та фермерські господарства, які мають у власності або в оренді землю на строк не менше 25 років. Крім того, аграріям надаватимуть від 300 до 400 тисяч гривень на 1 гектар садів. Це приблизно 70% від середньої вартості висадки. Кошти надходитимуть на банківський рахунок для прозорої закупівлі саджанців, обладнання, систем поливу і добрив. Загалом на програми «Є робота» з держбюджету виділили 16 мільярдів гривень. Для того, аби отримати грант, так само потрібно подати заявку через Дію або уповноважений банк. Ключова вимога – працевлаштування робітників та сплата податків. Ми вивчили потреби та можливості наших аграріїв і вбачаємо, що програма буде дійсно успішною. Створення нових тепличних комплексів для вирощування овочів і фруктів сприятиме збільшенню нашого експорту та насиченню українського ринку якісними продуктами.
8 комп'ютерів для вишу. У Дніпрі аграрно-економічний університет підписав меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Обійми Україну» та вже отримав від них підтримку для освітян. До закладу привезли новеньку техніку для навчання молоді. В університеті кажуть, зараз це важливо як ніколи, бо у виші навчатимуться студенти ще й з окупованих територій. До 24 лютого в нас навчалися студенти по програмі «Крим – Україна», «Донбас – Україна» – це з тих тимчасово окупованих земель України. Це було більше 100 студентів, на сьогодні їх уже більше. У нас працюють викладачі і інші працівники, які мають статус тимчасово переселених осіб. Ми сподіваємося, що це також буде для підтримки і цих студентів, і працівників. Хочемо, щоб студенти, які приїдуть сюди вчитися, могли займатися на цих комп'ютерах, так само відновлювати економічно, аграрно, і як-то хочемо допомагати. Доказали таку допомогу і сподіваюся, що ми будемо оказувати її в дальнейшем. Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію. Її мета – зруйнувати гендерні стереотипи, які допускають насильство жінок. Наразі в Україні діє низка статей Кримінального кодексу, проте розписані вони не надто широко та детально. Стамбульська ж конвенція пропонує встановити кримінальну відповідальність за насильство щодо жінок і забезпечити за нього покарання. Україна підписала конвенцію ще в листопаді 2011 року, проте через негативні настрої Ради церков та деяких нардепів ратифікувала її тільки зараз. Стамбульська конвенція дозволить Україні посилити норми в національному законодавстві, які стосуються боротьби з домашнім насильством. До прикладу, можна буде криміналізувати правопорушення, які раніше не вважалися кримінальними злочинами, або ж запровадити спеціальні санкції проти кривдників. Конвенція набуде чинності за 3 місяці після ратифікації. В нашому кримінально-процесуальному кодексі говориться про те, що відкриття кримінального провадження тільки за заявою потерпілої особи. І закриття кримінального провадження передбачається, якщо особи примирилися. Стамбульська конвенція говорить, що такі злочини, які передбачені як насилля, як зґвалтування, повинні за фактом відбуватися відкриття кримінальної справи. Не можна подолати насильство домашнє, насильство стосовно жінок, якщо не змінювати свідомість людей. Про те, що можливості мають бути однакові і чоловіків, і в жінок, і в професійній сфері, і в домашній сфері, що не має хтось бути головним, не має хтось розподіляти ресурси і не має хтось взагалі вчиняти фізичне насильство. Безкоштовному розмитненню автомобілів – кінець. Верховна Рада повернула мита на імпортні товари, зокрема і закордонні автівки. Все через втрати держбюджету, зазначають в уряді. Адже в період звільнення від оподаткування імпорту в Україну завезли понад 119 тисяч машин. Часто преміум-класу. У результаті українська казна збідніла на 13 мільярдів гривень. Законопроєкт набуде чинності з 1 липня. Урядовці наголошують, сам процес розмитнення авто не зміниться. Однак машини для ЗСУ і надалі возитимуть безкоштовно. Нагадаємо, на початку російського вторгнення у березні Кабмін скасував мито на ввезення іноземних автомобілів, аби пришвидшити перетин кордону волонтерами, які везли транспорт для потреб ЗСУ. Однак це спричинило чималий ажіотаж і серед охочих ввести євробляхи. Маєш дорогу іномарку – плати більше. Міністерство економіки оновило список автомобілів, які підпадають під сплату податку на розкіш. Він діє в Україні не перший рік. У 2022 році він змінився, бо прив'язаний до мінімальної зарплати. Вона ж на початок цього року зросла до 6,5 тисяч гривень. Податок на розкіш поширюється на автівки віком до 5 років, вартістю від 2 мільйонів 43 тисяч гривень. Торік податок на розкіш платили власники 172 дорогих авто. З повним переліком машин, які підлягають оподаткуванню, можна ознайомитися на сайті Мінекономіки. Контроль палива. В Україні з'явився телеграм-бот, який моніторить наявність бензину на АЗС. Він одночасно збирає інформацію як від АЗС, так і від автомобілістів, а потім сповіщає користувача про зміни. Щоб сервіс допоміг знайти пальне, потрібно надати інформацію для постійного моніторингу. Тип пального, місто та локацію. І як тільки з'являються дані по запиту, вам відправлять оповіщення. Автомобілісти також можуть вносити інформацію. Місто, заправка та її точна адреса визначаються автоматично. Користувачеві потрібно лише вибирати тип пального, ціну та довжину черги. Після обробки бот додасть все до телеграм-каналу.
Бейпадлюку – так називається нова колода карт з рашистськими злочинцями, колаборантами та пропагандистами. Створили її волонтери, і це вже другий наклад. Перший був у 2015-му. Усіх посіпак РФ колоду на 36 карт вмістити неможливо. Але, як кажуть автори, взяли найбільше гнит. Тираж колоди – 1000 примірників. Всі поїдуть на передову до українських військових. І наші захисники зможуть бити падлюк спочатку граючи, а вже потім по-справжньому. Здолаємо орків разом. Кіберполіція спільно з волонтерами створила онлайн-гру «Котяцький драйв». У ній кожен може приєднатися до наших котиків – ЗСУ, тероборони та поліції, просто клікаючи на ворога і так само, як і наші захисники, знищувати російську навалу. Відправити орків в останню путь можна в Гостомелі, Чорнобаївці та на крейсері «Москва». За російським кораблем посилають і лідерів Мордору – Дона, Вусатого Таргана. Ця гра без реклами та безкоштовна, однак за бажанням можна підтримати ЗСУ, задонативши на криптогаманець. Усі кошти підуть на придбання медикаментів пораненим. Для завантаження гра доступна в Google Play, Windows та через будь-який браузер. Українська група Boombox виступить у Варшаві. Про це вони повідомили на своїй сторінці в Instagram. Концерт запланований 26 серпня на літній сцені «Прогресії». Це перший виступ гурту із 24 лютого. Музиканти кличуть усіх, кажуть, 50% від доходу направлять на потреби ЗСУ. У повідомленні йдеться, чим більше продадуть білетів і мерчу, тим більше придбають спорядження, необхідного для наших військових. Тож долучайтеся. Квитки на сайті panconcert.pl. Допомагаємо нашим захисникам нищити ворога на всіх фронтах та захищати нашу свободу та незалежність. На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті, сюжети дивіться на YouTube. Віримо в нашу перемогу, бережіть один одного і пам'ятайте – Україна – це наша земля.